даруйте, ми не підслуховували, але судячи з гучної розмови, в роздягальні відбулася чоловіча розмова. Знаєте, те, що сьогодні відбувається на футбольному полі, ну, викликає безпокійство. Некоторые игроки уже начали понимать, что они уже что-то из себя представляют. Это такое большое заблуждение для них. Сегодня та игра, особенно в игре в обороне, это просто кошмар. Ну, у меня просто нет слов. Да, может, соперник хорош, там еще что-то. Да, можно найти любые отмазки. Но то, что они сегодня играли в обороне, ну, это не выдерживает ни одной критики. Насамперед, вразу... Відсутність взаємодії саме центральних оборонців, ви про це? Я думаю, що тут не тільки проблема центральної оборони. Тут треба так смотрети в комплексі і центральних хавів, і крайніх полузащитників. Наверно, сьогодні можна тільки виділити Самбрана, який більш-менш був на тому рівні, на який требується. Але ми в кожній грі пропускаємо по 3-2 м'яча. В кожній грі. І, вроді би, на мій взгляд, і вратаря не в чому обвинити. Ну, сегодня первый гол Деды, он обыграл пол команды и в пустые ворота забил гол. Это не должно быть у футболистов Киевского Динамо. И сегодня я очередной раз, просто сегодня может быть эмоций больше, эмоции захлестнули, но нужно им пересмотреть, нужно, это часть их работы, часть их жизни, и они должны отдавать отчет, где они находятся. Із позитиву хотілося, щоб ви виділили певні моменти. Ну, вразила гра Янакова в першому таймі. Чи можна сказати, що він зараз на піку форми? Він зробив своє діло, забив 2 м'яча. Тобто сьогодні радує результат. Результат. Качество ігри безобразне. Ігра в обороні плохая. Нужно над этим нам работать, поправлять. Есть проблемы, будем решать. Все постепенно. Ну, нужно здесь не только нам, но и футболистам переосмыслить определенные вещи. Все, спасибо.